привіт! З вами Ігор. І сьогодні ми будемо роздивлятися, думати з вами разом про таку дуже нагальну, актуальну тему на сьогодні питання. Вирішувати, спробувати вирішити це питання, як перевести мережеву сонячну електростанцію, щоб вона працювала без мережі. Таке питання. Такі питання стали до мене надходити на канал. Люди пишуть, бо багато дуже вимкнень по Україні електроенергії, дуже багато є мережевих сонячних електростанцій у людей. І, звісно, бідно якось так, навіть сумно спостерігати, коли у тебе куча панелів, там кіловат 30 і мережевий інвертор висить, і нема мережі, і все це не працює, ти не можеш навіть скористатися тим, що в тебе наче є, але воно не працює. Ну, я ж кажу, якось обідно. Тому я навіть розраховую в цьому відео більше на своїх глядачів, бо в мене дуже, я знаю, є спеціалісти, які не один рік користуються цими інверторами, і вони більше мене навіть розбираються в цьому. Тому, якщо у вас є якісь варіанти, то обов'язково пишіть, як це зробити найпростіше, якісь способи, варіанти, ми вже це пробували, чи думаєте. Всі варіанти привітствуються, все пишіть, що ви думаєте, як це краще зробити. Людям, я думаю, хто буде читати ці коментарі, буде цікаво і корисно це все прочитати. Для когось це буде і корисно. Комусь не підійде цей варіант, комусь підійде. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, сонячний колектор і вітрогенератор. Заходьте в опис під відео, там всі посилання на плейлисти є. І так, у мене я на сьогоднішній день додумався до двох варіантів, як можна зробити, щоб мережева сонячна електростанція працювала без мережі. Да. Перший варіант. Така є стаття. Знайшли ми ось таку статтейку. Зараз я вам спробую зачитати з неї трохи. Стаття на російській мові, так що вибачайте вже як є. Переводить не буду, бо це буде довго. Сетевой фотоэлектрический инвертор подключается напрямую к сети переменного тока 220 вольт. В случае отсутствия сети можно использовать специальные двунаправленные батарейные инверторы. Ну, я вважаю, що це оці двунаправлені батарейні інвертори, це або автономні інвертора, або гібридні інвертора, які заряджають акумулятори. Я так вважаю. Пишіть, що ви про це думаєте. Такие инверторы позволяют заряжать аккумуляторы как с входа переменного тока, так и с выхода. А также могут направлять энергию со входа на выход. Со входа на выход. Крапка. Сетевой инвертор, вот самая ключевая думка, сетевой инвертор будет использовать генерируемый батарейным инвертором напряжение как опорное для своей работы. Тобто, всі ви знаєте, ну може хтось не знає, що оці мережеві, любий інвертор, я розкажу, хто не знає, тому знає, це не цікаво буде. Любий інвертор, йому потрібна якась опірна напруга, тобто на щось опиратися. Він має бачити якусь напругу. Автономні, гібридні, це там напруга акумуляторів, 12-24 вольти, а мережеві це напруга мережі. Тобто він не знає, що йому робити, якщо немає напруги в мережі або від акумуляторів. Оце якщо про гібридні ми говоримо. Тобто, любому інвертору потрібна опірна напруга. І отут, як ми тільки що прочитали, оця опірна напруга для мережевого інвертора може видаватися звичайним цим батарейним інвертором, двунаправленим. Це, я так думаю, гібридний інвертор. До речі, в мене ще є така думка, я потім над цим роздумував, а чи не можна оцей мережевий інвертор обдурити от таким інвертором? От у мене є от такий інвертор, ось бачите, його характеристики, це Люксіон, мережевий, не мережевий, це 12220, але ось тут в кружечку, бачите, кружечок, там хвилька така плавна, це чистий синус, це інвертор з чистим синусом. Тому
в принципі, я вважаю, що мережевий інвертор, він не має розрізнити оцю напругу, яка йому різниця, яку він бачить напругу, як опірну. З оцього інвертора і там якогось маленького акумулятора під'єднаного до нього, там зовсім можна мізерний, йому просто оцю опірну напругу. Чи це мережа? Головне, щоб був чистий синус, оцей синус і 220, такий, це автомобільний інвертор, до речі, такий, але я запускав від нього, я взяв це його для свого циркуляційного насоса, як ще дровами топив, бо в мене пічка там википати починала, як світла не ставало, то я по циркуляційному насосу взагалі не побачив ніякої різниці в роботі від цього інвертора і від мережі. Взагалі ніякої. Не гріється, так само гріється. Так само, як від мережі, звук такий самий, стартує так само легко, ніяких вібрацій, нічого. Тобто синус тут хороший. То в мене й виникла така ідея, чи можна таким інвертором обдурити мережевий інвертор. Це такі вкладення, мені здається, невеликі, купити цей інвертор, маленький автомобіль, я його за 1300, здається, купив, хай він зараз 1500. Маленький якийсь акумулятор і подати на цей мережевий інвертор опірну напругу, щоб він почав, запустився працювати. Але ж, якщо ми так логічно далі розсуждаємо, якщо він включиться, то він відразу захоче зливати сюди, на цей інвертор напругу, тобто ток. І що буде з цим інвертором? Я думаю, може бути погано з цим інвертором, якщо він таке зробить. Тому, мені здається, спочатку треба вимкнути на цьому мережевому інверторі, вимкнути там, мені здається, в кожному мережевому інверторі є функція там в меню, як заходите, вимкнути злив в мережу. Тобто генерацію в мережу вимкнути. Він уже не буде працювати як генератор в мережу і зливати туди. Тобто на оцей наш інвертор. Він просто буде користуватися напругою цього інвертора як опірною. І буде працювати у нас все в хаті від нього, від цього інвертора, там всі наші прилади, як в звичайному режимі. Я вважаю, чи може такий варіант проканати, так би мовити. Я не знаю, це моя теорія, мої допуски, такі теоретизування. Пишіть, якщо ви щось знаєте, ось я знаю, чи буде ця схема працювати, чи ні. Бо я не кажу, що вона буде, я просто висуваю, так би мовити, свою версію. Чи можна так обдурити. До речі, далі в цій статті говориться про регулювання или включение-выключение путем изменения частоты, то есть включение нашего мережевого инвертора и выключение путем изменения частоты. Все сетевые инверторы программируются так, чтобы работать при определенной частоте опорного напряжения. По стандартам частота должна лежать в пределах примерно от 48 до 51 Гц. Если батарейный инвертор повысит частоту, то есть батарейний це і оцей наш інвертор, який создає опірну напругу на той мережевий. Если батарейный инвертор повысит частоту до 52 Гц, то тем самым он остановит генерацию энергии солнечным сетевым инвертором. Бачите, така цікава. Я цього, до речі, сам раніше не знав, оце перший раз таке вичитав, що можна частотою від 50 до 52 Гц регулювати генерацію нашого мережевого інвертора. До речі, тут у мене є і картинка під'єднання, як воно, це все схемка під'єднання. Ось я вам зараз покажу отак. Я думаю, видно, да? Потім роздивитеся собі там. А так, я думаю, було видно. Це така схемка, як його під'єднати. Я ж кажу, я в цьому не спеціаліст, я таку статтю знайшов. І не знаю, буде воно працювати, не буде. Спеціалісти, які є з моїх глядачів, напишуть мені, що чи це правда, чи це неправда. Це така схема, так би мовити, для фахівців. Ті, хто розбираються, я так скажу, в цьому всьому і зможуть оце зробити. Це під'єднати,
розпізнати, чи його мережевий інвертор. До речі, там пишеться в цій статті, що не всі мережеві інвертори можуть регулюватися частотою. Там треба дивитися в інструкціях, чи він може таке. Але там начебто більшість. Так що я б таке, мабуть, і не склав би, я не знаю. І тут ми підходимо до другого варіанту. Той, що я, можна сказати, користую і пропоную для пересічних громадян, такі, які не розуміють, про що йдеться, бо я й сам навіть, я ж кажу, до кінця в цьому всьому не розібрався. Є така ідея, є такий варіант, я його висвітив. Хто захоче, знайде собі доповнительну інформацію і почитає це все ретельно, розбереться. Я думаю, багато хто вже розібрався, про що я говорю. А хто не розібрався, то є отакий другий варіант. Просто від'єднати той мережевий інвертор, зробити такий, між панелями сонячними і інвертором по постійному струмі, між панелями. Якийсь перемикач, такий, вимикач-перемикач такий зробить. Нема мережі, ви вимкнули той інвертор, від'єднали його від панелей і користуєтеся просто з панелей енергією постійним струмом, як я. По такій вже схемі накатані, як я. Я вже цим користуюсь, ця схема працює, мені це подобається. Звісно, прилади на 220 перемінного струму, змінного який холодильник, чи насос скважини, чи ще щось таке, де електродвигуни, іменно електродвигуни, воно не буде працювати від постійного струму. А опалення, бойлер, електроплитка, освітлення, яке світлодіодами зробити, ті, що на 220. Це все можна зробити загалом чудово. До речі, там мені писали, що навіть індукційні плитки працюють від 220 постійного струму. Людина пробувала, і телевізор працює від постійного струму. І ще багато чого працює від постійного струму. До речі, так що тільки там єдине, що треба зробити, може бути там з'єднання, які йдуть до інверторів, вони загалом такі йдуть, наче дуже високовольтні. Дуже там напруга велика, бо тоді менші витрати на трансформацію, більший КПД інвертора. І може таке бути, часто таке може бути, що до інвертора підходить постійний струм набагато більший, чим виходить з інвертора перемінний струм. Тобто виходить вже з нього 220, як положено, а підходить може і 300, і 400, і 500, і 600 навіть вольт. Вони так робляться, ці мережеві. Тоді вам ще потрібно буде перепід'єднати сонячні панелі. Тобто оці штекера пороз'єднувати і під'єднати їх по 5, по 6, по 7 штук послідовно. Щоб набрати вам 250 вольт, у мене так, у мене навіть 260 вольт постійного струму. Це якщо я все вимкну, у мене зараз на ваттметрі буде світитися 260 вольт холостий хід. Холоста напруга. Якщо вже я під'єдную нагрузку, воно там вже просаджує до 220 і навіть до 200 просаджує, вже неважливо. А так, якщо отак вам треба буде під'єднати, і ви зможете користуватися практично так, як я. Получається тоді так, як я, зможете користуватися всіми приладами, які працюють, це тени, обігрівачі, електроплитки, багато-багато чого іншого, бойлери, нагрівачі, але це теж треба переробляти, бо, як бачите, оба варіанти. Перший для мене ще важчий, для когось він може бути кращий і легший. Другий теж непростий, так би мовити, легко відділатися не вийде, так, щоб все це так, якусь штучечку копійчану поставити, чи щось вимкнуть, перемкнуть, і у вас вже все працює без мережі. Легко так не спрацює, треба щось придумати, щось зробити. Або перший, або той другий варіант. Це, мабуть, і все. Більше я ні до яких варіантів не додумався. Стандартні схеми сонячних електростанцій, гібридних чи автономних на 220 від акумуляторів. Я їх зараз освітлювати не буду, це ви всі і так знаєте, я думаю. Я це відео роблю для власників мережевих сонячних електростанцій. Як я бачу, можна це зробити. Або тим варіантом, добавлячи якийсь інвертор, або такий, я не знаю, чи такий проканає чи ні, або гібридний, який заряджає акумулятори, бо цей не заряджає. Цей просто сюди під'єднується акумулятор, отсюди він віддає 220
50 Гц, ну я так думаю, це треба ще й міряти. Може сюди можна якийсь прилаштувати регулятор частоти. Регулятор частоти, це я кажу для електронщиків, які розбираються в цьому, крутять оце все, розбирають. Регулятор частоти, регулювати тут частоту, подаючи оцю опірну напругу на мережевий інвертор і, так би мовити, регулювати видачу сонячного мережевого інвертора. Може і так, і такий може варіант може бути. Ну, отакі в мене думки. Більше, я ж кажу, варіантів у мене немає, як це зробити. Це не так то й просто зробити. Але такий варіант є. Або отак, або користуємося постійним струмом, так як я. Теж багато чого може працювати. Ну хоча б не будуть простоювати ваші панелі. Бо я ж кажу, ну обідно мені було б, щоб от мережева електростанція є, інвертор є, 30 кВт панелів, а в хаті ні світла, ні тепла, нічого нема. Ну якось це ненормально, мені здається. Тим більше, що якщо 30 кВт, то цієї енергії, ну це досить велика кількість енергії. Це можна і хату нагріти, і як опалення використовувати. Тим більше я ось дивився недавно ролики, теж там на каналі одному, який зеленим тарифом освічує це все законодавство, то там гибле діло взагалі з зеленим тарифом, взагалі гибле діло. Там щось хочуть відмінити, наступить, запретить, міняють правила гри, ну зовсім все погано. Ну, будемо користуватися своєю енергією тоді, своїми панелями, своїм інвертором, без мережі. Ну і все. Всім до побачення. До речі, ще раз, будь ласка, у кого є якісь поради для власників мережевих сонячних електростанцій, пишіть, будь ласка, що це буде дуже корисно і це їм дуже зараз потрібно для таких людей, які не знають, що робити. Все. Всім до побачення, до слідуючої.